Всі сліди були прибрані. З одягу поспіхом зрізали ярлики. Ланцюжок годинника порваний, годинника немає. Це позбавило нас усіх слідів і написів, які могли б допомогти. У вас є ідеї? Мені продали багато речей, які виявилися не такими старими. Шерлок повертається. На вас чекають ще більше загадкових історій та неочікуваних поворотів подій. Кімнати смерті. Дивіться з понеділка по п'ятницю о 21:00 на телеканалі «Відкритий».